Урочисто поклали квіти й достели крила перемоги на площі 10 квітня. Сюди приїхали люди з різних районів міста та області. Серед присутніх були справжні герої, безпосередні учасники боротьби за свободу Одеси. Микола Московий – один з небагатьох ветеранів, які дожили до цієї ювілейної дати. Незважаючи на свій поважний вік, йому вже 95 років, він щороку бере участь в урочистих заходах. Когда мы шли, я шел так, через сортировочную, по теперешнюю, ну тогда это была улица Фрунзе, потом сортировочная, мимо Живаховой горы, и уже вышли мы на тот, где Переяславский мост, потому что я был в штурмовой группе. Раньше мы сюда приходили, ребята были, с которыми я служил, да? А теперь я прихожу и никого здесь не вижу. Згадують роки війни і діти визволителів. Розповідають, що після перемоги для них День визволення Одеси став одним з найважливіших свят. Це незабуваємий взагалі народом праздник, тому що фашизм – це страшне зло, а ми побіділи. Весь народ победил. Это очень огромная дата для нас. Мы ждали ее. Ждали отца своего. А он не дошел ровно 3 месяца домой. Привітати одеситів, воїнів, визволителів і ветеранів 75-ю річницю та вшанувати пам'ять загиблих прибули перші особи міста, духовенство та депутати. Вони відзначають, пам'ятати про ветеранів варто кожного дня. Посмотрите, какое настроение у одесситов. Хорошее настроение. Все искренне радуются и отмечают этот праздник. Вы знаете, десятки тысяч молодых людей погибли при освобождении Одессы. Десятки тысяч людей не дожили до этого дня. Вы знаете, вот сегодня самым молодым освободителем Одессы более 90 лет. И это наша история. Пока живы наши ветераны, историю переписать не удастся. Пока живы наши ветераны, они являются носителями этой истории.